Водний світ є водний світ. Вчора було засідання Ради Україна-НАТО, де було багато заяв, і, зокрема, найбільше уваги було присвячено саме допомозі у сфері, скажімо так, ППО, Петріотів. Кулеба з такою доволі жорсткою заявою виступив про те, що немає часу, скажімо так, на святкування, потрібно допомагати Україні і доставляти ті системи ППО, які нам зараз вкрай необхідні. І от після того, скажімо так, було дуже багато заяв топ-посадовців, і, зокрема, можемо згадати про генерального секретаря, так, про Столтенберга, який заявив про те, що він особисто і в НАТО бачать лише два сценарії розвитку війни в Україні. Каже, що дійсно, по-перше, назвав ситуацію на полі бою в Україні наразі складною і зауважив, що Росія зараз продовжує просуватися вздовж всієї лінії фронту і мобілізує людей у військо. При цьому Росія готова жертвувати людьми і зброєю для мінімальних досягнень. Тим не менш, Росія продовжує це робити, і ми дійсно це бачимо на полі бою. А от що стосується того, як може продовжуватися війна, дуже просто, каже, насправді існує тільки два можливих сценарії. Перший, союзники НАТО зможуть мобілізуватися і мобілізувати достатньо підтримки. Україна зможе відбити більше території. А другий сценарій, ми не зможемо цього зробити. І є реальний ризик, що Росія захопить ще більше території, і ми будемо ще в небезпечнішій ситуації. Тож єдиним шляхом, як досягти справедливого і тривалого миру, скажімо так, для України, називає Столтенберг це наявність сильних збройних сил України. І тому що це єдиний спосіб переконати Путіна в тому, що він не переможе на полі бою, і це єдиний шлях переконати його в тому, що він має сісти, скажімо так, замість за стіл переговорів і домовитися про певне прийнятне рішення, в якому Україна бере гору, що важливо, як суверенна і незалежна держава. І я твердо переконаний, кажу, що Столтенберг, що це можливо. Крім того, він наголосив на тому, що дійсно у Брюсселі дуже багато обговорювали питання додаткової допомоги Україні, зокрема систем ППО. І от пообіцяли члени Альянсу вчора, що будуть шукати в своїх запасах додаткові засоби протиповітряної оборони для України, тому що це вкрай важливо. І от, крім того, Столтенберг також прокоментував заяви про те, чи може НАТО відправити свої війська до України, тому що, нагадаємо, президент Франції дуже активно про це говорив, звучали заяви, червоні лінії, як то кажуть, всі порушені. Багато видань пишуть про те, як відбувалися ці розмови між представниками лідерів країн ЄС. Але от Столтенберг дуже відверто сказав прямо журналістам, що у нас немає якихось планів щодо направлення натівських військових до України. Каже, що не було такого запиту. Дійсно, Україна звертається до союзників постійно, але звертається щодо надання саме озброєння і підтримки такої зброї для того, аби відбивати широкомасштабну агресію. Але те, що стосується саме відправки військових, наразі такого запиту не було. І, скажімо так, НАТО має намір продовжувати допомагати саме в той спосіб і саме тим видом допомоги, який робиться зараз. Тут важливо зауважити, що в НАТО ж немає окремої своєї армії, так, і якщо йдеться про відправку якихось військових в Україну потенційно в майбутньому, то це треба узгоджувати з кожною країною-членом Альянсу окремо із керівництвом, політичним і військовим командуванням цієї країни. Але найяскравіша заява, напевно, вчорашнього дня пролунала від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який заявив про створення місії НАТО в Україні. Я зацитую, аби тут не було, скажімо так, маніпуляцій, так, якихось інтерпретацій зайвих. Ми ухвалили рішення про створення місії НАТО, сказав Сікорський. Це не означає, що ми вступаємо у війну, але це означає, що тепер ми зможемо використовувати координаційні, тренувальні, планувальні можливості блоку для більш скоординованої підтримки України. От така заява від Радослава Сікорського, великого друга України,